Шановні наші черкащани, зокрема, звертаємося до пенсіонерів. Ми хочемо, щоб ви жили в спокої і не потрапляли у біду. Та серед людей, які вас оточують, можуть бути шахраї. Вони запропонують вам обміняти гроші, купити задешево ліки, зняти порчу за допомогою золотих прикрас, розблокувати банківську картку, якщо ви дасте пароль від неї. Вони попросять гроші, аби врятувати рідних від наслідків аварії та відповідальності, поповнити мобільний рахунок чи повідомлять вам про виграш, наприклад, авто. Не робіть цього. Не довіряйте незнайомим людям. Не надавайте жодної інформації про себе. Зателефонуйте рідним та запитайте, чи все добре і де вони знаходяться. Перевіряйте інформацію та подумайте, перш ніж прийняти рішення. Можливо, в той час воно буде дійсно правильним.